Якісна дошкільна освіта – ключові напрями трансформації. Саме під таким гаслом у місті промайнула міська установча нарада, на якій керівники дошкільних навчальних закладів обговорили підсумки роботи за минулий рік та визначили плани на новий. Під час зустрічі були розглянуті найважливіші досягнення, а також окреслено пріоритети подальшого розвитку дошкільної освіти, яка відіграє ключову роль у становленні особистості дитини. Завжди нарада – серпнева нарада, вереснева, ну, на сьогоднішній день. Це ті наради, на яких ми вирішуємо всі наші питання, ті, які в нас болючі. А особисто у цей час, воєнний час, коли дошкільнятам, це дуже зараз важка робота у дошкільнят, особливо ті, які працюють з діточками. У нас працюють всі 10 груп, створені всі умови для того, щоб дітям було і цікаво, і розвиваюче середовище. Так як в нас розвиває центр розвитку дитини, то створені всі умови для того, щоб дитина розвивалася у цих сучасних умовах. У нас укриття на 250 чоловік. В укритті є все, що потрібно на сьогоднішній день дитині. Найактуальніше питання для мене сьогодні – це вигорання педагога. Оце та проблема, з якою ми сталкуємося кожен день. Одним із головних результатів минулого року стало впровадження новітніх технологій та методик навчання, що дозволило значно підвищити якість освітнього процесу. Місто активно працювало над модернізацією матеріально-технічної бази дошкільних закладів. Нові меблі, навчальне обладнання та інтерактивні елементи стали невід'ємною частиною дитячих садків. Окремо акцентували увагу на стані ментального здоров'я дітей та вихователів. Одною з основних ліній буде стабілізація ментального здоров'я учасників освітнього процесу, особливо найменших освітян, це діточок і вихователів. Ми не можемо без таких заходів взагалі. Зараз це основна наша мета, оскільки надаючи комплексну психологічну допомогу всім учасникам освітнього процесу, взагалі громадянам під час військових подій, це наша головна мета. І ми звертаємо увагу на те, що практичний психолог охоплює в садочку, хоча він один, він охоплює садочку всі категорії. Одним з пріоритетних питань для міста залишається безпека дітей. Наразі майже в усіх дитячих садках функціонують облаштовані та сертифіковані укриття. Це для безпеки педагогів та маленьких криворіжців, адже загроза постійних обстрілів зберігається. Зокрема, особлива увага приділяється розвитку інклюзивної освіти, що дає можливість дітям із особливими потребами інтегруватися в освітній процес та розвиватися на рівні з іншими дітьми. В навчанні, як і в будь-якій справі, дуже важливу роль відіграє старт. І те, що ми зараз зробили, укриття в наших дитячих садочках, залучаємо школи для того, щоб підготовлювати дітей до школи, це дуже важливо. Хочу зазначити, що в Кривому Розі один з найвищих рівнів охоплення дітей саме дошкільною освітою. Ще раз, ми зробили це завдяки тому, що і Рада оборони, і міська влада, ми зробили укриття. Ще одною важливою складовою є інновації, які ми постійно додаємо в дошкільну освіту. Ми реалізуємо один з найбільших освітніх проєктів в Європі разом з Великим Герцогством Люксембург. І він також стосується підвищення якості освіти в наших дошкільних навчальних закладах. На новий навчальний рік були визначені пріоритети, зокрема подальше впровадження цифрових технологій у навчання. Також планується розширення програм соціалізації дітей, що допоможе їм легше адаптуватися до школи та подальшого навчання. Одним із ключових викликів, з яким доведеться стикнутися у новому навчальному році, залишається адаптація освітнього процесу до сучасних реалій, враховуючи військові умови сьогодення. Завершуючи нараду, міська влада разом з керівниками закладів наголосила на важливості подальшого розвитку дошкільної освіти та необхідності впровадження нових освітніх стандартів, щоб забезпечити кожній дитині можливість отримати якісне, сучасне та безпечне навчання, незважаючи на тяжкий час у нашій державі. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.